вітаємо! В ефірі програма «Докладно» і я, її ведуча Олена Скринник. Ми знаходимося на центральній площі, де відбувається святкування з нагоди Дня міста Бориспіль. Цього року День міста можна було відзначити надзвичайно різноманітно. Для жителів і гостей Бориспіля на центральній площі гуділа виставка-ярмарок. Тут можна було придбати безліч ляльок, іграшок, картин, вишивки, виробів з дерева, колосків та квітів, зроблених власноруч. Користувались також попитом вироби зі скла та мед. Не обійшлося і без української символіки – народного одягу, вишиванок, віночків на різні смаки. Гостям можна було сфотографуватись у віночку, щоправда, за невелику плату. Особливо цікавою була ниткова мотанка. Таким ремеслом і займається пані Лариса. По-перше, це моє захоплення, яке завжди було моїм захопленням з раннього дитинства. Потім це захоплення перейшло в мою роботу. А по-друге, все, що в мене є кожного в житті період, котрим я розвиваюся, в мене була вишивка, в мене було плетіння, в мене було в'язання, потім в мене став розпис. Сьогодні останнє моє досягнення – це ниткова мотанка. А скільки ж коштує така дивна річ? Ну, це все відносно. Вони, можливо, коштують і задорого, але від 35 гривень до 70. Повітряна куля розважала громаду лише під вечір. Зранку був сильний вітер, і саме він став на заваді робітникам встановити кулю. Проте після обіду відвідувачі, а особливо дітлахи, були в захваті, і їм все ж таки вдалося покататися. З 11 ранку до 16:00 вздовж алеї мистецтв проходив конкурс «Лідер якості». Привернув увагу відпочиваючих муніципальний театр. Веселе жабаня з білокурою лялькою розважали бориспільців. В цей час головною вулицею крокував парад. Разом йшли танцювальні колективи, організації та навіть актори на ходулях з Київського академічного театру. Колону очолював бориспільський міський голова Анатолій Федорчук разом з представниками виконавчого комітету. Для любителів спорту в парку проходили змагання зі стрітболу. Всі охочі могли спостерігати за цікавими трюками баскетболістів. Більшість м'ячів все ж таки залітали до кошика. Вболівальники підтримували гравців оплесками та свистінням. Фотографи намагались вловити найбільш вдалі моменти та зафіксувати все на фотокамеру. Організатор змагань Вікторія розповіла нам дещо про команди та призи для переможців. Призи на переможців – це внески, які, в принципі, самі вони вносять за участь. Це також ще призи, сувенірні нагороди, ось кубки, медалі. Є команди друзі нашого міста, які завжди приїжджають на наші турніри. Це Чернігів, Київ, ну і, звичайно, наші бориспільські команди приходять. В міському парку розгорнулася широка розважальна програма. Там можна було зустріти всіх, від наймолодшого до найстаршого жителя. Для молодят прикрасили альтанку закоханим. Для мостких стрільців встановили гру в лучний кидок. Кожен, кому вдавалось поцілити у мішень, отримував м'яку іграшку. Для любителів постріляти був встановлений тир. Найменші учасники ж свята безкоштовно катались на каруселях.
а маленькі екстремали розважались на батуті. Підлітки створювали натовп біля нового атракціону «Шейкер». Як тобі подобається атракціон? Подобається, але дуже страшно. А які взагалі емоції визивають такі страхи? Взагалі пішиш, нічого не розумієш взагалі. Ну. Подобається тебе, як проходить день города? Так, да, дуже. Що ти плануєш далі робити? Ну, зараз, мабуть, піду. Я не знаю, можна на якісь ще атракціони. Люди не оминули увагою і виступ муніципального духового оркестру. Ще одним великим відкриттям для маленьких учасників став натягнутий канат між деревами. Всі охочі могли спробувати свої сили та подолати нелегкий шлях разом зі страхувальними пасками. Урочисте відкриття святкування Дня міста відбувалося на стадіоні «Колос». Прийшовши туди, ви могли насолодитись виступами творчих колективів, команд КВК, танцювальних колективів, талановитих бориспільських співаків та отримати масу задоволення від свята. Трохи пізніше на гостей очікувала концертна програма за участю зірок естради. Для любителів екстремального відпочинку та поціновувачів велосипедного спорту на скейт-парку проходили ще одні змагання. Учасники намагались відрізнитись один від одного. Вони виконували безліч акробатичних трюків на велосипедах. Вони падали, губили велики, проте не розочаровувались. Хлопці, котрі зайняли перші місця, отримали по керму від велосипеда, а друге та третє місце – інші велосипедні запчастини. Позаду мене знаходиться надзвичайно велика кількість байкерів та їхніх мотоциклів. Вони зібралися тут на найграндіознішому шоу міста Борисполя – мото-байкер-шоу. Вони хочуть показати свої вміння, а велика кількість глядачів прийшли спостерігати за цим. Ми будемо спостерігати разом. Якщо ти в захваті від двохколісного транспорту, ти живеш на великій швидкості чи просто не вистачає адреналіну, тобі саме сюди – байкер-мотошоу. Учасники представляли багато небезпечних викрутасів, порадували любителів залізних коней надзвичайними враженнями і продемонстрували сучасні моделі мотоциклів. В цьому шоу теж брали участь діти на власних байках. Продемонстрував свої вміння і найстарший, щоправда його техніка трішки підвела. Мы не меряемся ни занимаемыми должностями, ни мотоциклами. У нас есть Петрович, Василь Петрович, которому уже за 60, и он ездит на Чизете своей старенькой, которой больше 20 лет. Его все уважают за его мастерство, за его опыт. Поэтому есть студенты, которые только купили мотоциклы, поэтому у нас разные люди. Из самых таких сложных трюков, считаю, это в стандрайдинге, это ехать на переднем колесе, называется стоппи. Один таких из самых опасных, из сложных трюков. А вы на заднем? Ну и на заднем, и немного на переднем. Сколько лет вы учились? Ну, не страшно? И как вот порог? Страшно, именно из-за того, что страшно, именно поэтому выделяется адреналин, и именно получается адреналиновый как бы наркоман уже, то ли. Потому что страх постепенно уходит, начинаются новые трюки, чтобы
щоб було страшно. Трохи згодом поціновувачі мистецтва могли насолодитися грою живих скульптур. Козак, українка, ангел та інші загадкові образи розважали бориспільців на центральній площі. Особливо вирізнилася дівчина, у якої з руки текла вода. Розмовляти з нами вони відмовилися, оскільки заборонено, тому про них нам розповіла Надія, адміністратор Київського академічного театру акторів на ходулях. Що стосується образів, то це все створено вже за певний час. Всі вони, я вас можу запевнити, оригінальні, аналогів немає. І в нас всі актори, ми підбираємо під кожного актора свій костюм, який може бути цікавий для і дорослої людини, і для маленьких діточок. На пекучому сонці тільки для Борисполя вони стоять 3 години. На східцях міської ради виступали творчі колективи української народної пісні. Також розважали відвідувачів актори на ходулях. Вони проводили різноманітні конкурси, співали і танцювали. Співачка Ксенія поділилась з нами своїми враженнями. Як ви опинились на нашому святі? Вам подобається? Так, нам дуже подобається, дуже привітні люди, гарні усмішки, і ми дуже щасливі знаходитись саме тут сьогодні. Як взагалі тяжко ходити на таких високих ходулях? Ну, мені ні, я співачка. Це якби я сама захотіла, це як для мене це нове. Я не знаю, скільки ще я простою, але ще я готова ще стояти. Я не знаю, як ваше місто нас запросить, ми, звичайно, дуже раді. Так, звичайно. Завершував день святковий феєрверк. Таким ми побачили День міста. З вами була Олена Скринник. Всього найкращого!